З 12 травня на Чернігівщині тривають планові навчання територіальної оборони. Базові табори розміщуються в межах Чернігівського, Ніжинського, Прилуцького, Новгород-Сіверського та Корюківського районів і безпосередньо в Чернігові. Частина Чернігівського батальйону тероборони на час навчань розміщується в таборі в Седневі. Користуючись співпрацею з органами державної влади, вони розмістили, поки що немає літнього відпочинку дітей, хлопці будуть розташовуватись в спальних корпусах, в їдальні цього табору. А займатися будуть, виїжджати на стрільби, для прикладу, будуть їздити в першу танкову бригаду селища Гончарівське та інших локаціях, військових містечках та поблизу цього табору. На ці збори тероборони призвали оперативний резерв другої черги. Для більшості цих людей, а їх 2000, такий досвід не новий. У 2018-му вони вже були учасниками аналогічних зборів. Проте є й ті, хто вперше проходить подібний вишкіл. Мені не довелося проходити строкову військову службу. В мене військово-облікова спеціальність – це артист військових ансамблів та театрів. Ну, я кажу, знаєте, хто на що вчився. Але, ну, як знаєте, вже в мене є троє хлопців. Свої бійці підростають, треба бути для них прикладом і взагалі для, ну, для наших громадян, для молодого покоління. Я сьогодні, до речі, от буду складати урочисту військову присягу. Всі мої родичі, всі чоловіки у сім'ї завжди були військовослужбовцями. І історично так склалося, що, на жаль, я цю традицію продовжив, але не одразу. Для того, щоб свої навички, здібності, знання поглибити, мені відповідно довелося відвідати такі навчальні збори. У другий день навчань ті, хто не присягали на вірність українському народові, до прикладу, у таборі в Седневі, це понад 40 людей, склали військову присягу урочисто. У нас багато, і реальна територіальна оборона сьогодні Чернігівської області в плані збору показала дуже хороші результати. Станом на зараз це майже 96%, що для нас дуже приємно. Вчора, наприклад, було 112. Кожен громадянин України має вміти захищати свою територію. Про це написано в Конституції. Це має бути прошито в нашому коді ідентифікаційному, життєвому, як людини, як громадянина України. Така гордість за нас, що дійсно Чернігівщина – це патріотичний край, це люди, які люблять дуже свою землю. Любіть свою батьківщину, захищайте її, бо крім нас ніхто її не захистить. Планові навчання тероборони на Чернігівщині триватимуть 2 тижні. За цей час відпрацюють вогневу, тактичну та інженерну підготовку, охорону адміністративних і стратегічно важливих об'єктів області та інше.